Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми, бо важливість цікавими. Сьогодні 100% буде одна з таких. У нас дуже крутий сьогодні цікавий гість. Зізнаюсь, людина, з якою у нас вже був ефір, але спонсором його виступила Русня і чуть-чуть ДТЕК, і плюс ще наш генератор, який ліг у нас на роботі, і у нас ефір не відбувся через це. Але сьогодні спроба номер два, і я сподіваюся, цього разу ми таки доведемо нашу розмову до кінця. Тим більше розмова дуже цікава. Розмова насправді, я би сказав, дуже вікоповна, адже ми сьогодні будемо говорити про те, чи є ще шанс на те, щоб на сучасному Кавказі виникло хоч щось, що може допомогти Україні у війні проти Рашки? Тут давайте простими словами скажемо, чи може вибухнути Кавказ і стати застрільником, так би мовити, якихось центробіжних процесів в Росії, особливо враховуючи Кадирова і його роль в сучасній Рашці. От про все це ми будемо говорити з людиною, яка реально є спеціалістом у всій цій історії, яка спеціалізується саме на Кавказі, на Чечні, на Інгушетії, тобто на саме оцих от точках, які нас цікавлять, напевно, найбільше. І це співробітник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Максим Майоров. Вітаю вас, пане Максиме. Добрий вечір. Дякую дуже, що, повторюся, знайшли час прийти. Ну, от, власне, давайте розпочнемо аналіз те, що відбувається, тому що мені здається, от виправте мене, може я не вирвий. От я зараз бачу, що в Росії пішов дуже цікавий момент. Вони, причому це чітко видно, розгон, такий ФСБшний розгон, антимігрантський, ну після кроку з Холосом, особливо, то там таджики плохі, всіх нахрен вигнать, кожен день там всі ці телеграм-сміттярки розганяють, там от поймали таких, ненависть, там таджик побіл нашу дівчинку, всіх убить, сьотнять. Окей. З іншого боку, вони навпаки намагаються якось піднімати правильних для себе кавказців. Типу. Ну і плюс, якщо ми подивимось на роль Кадирова в сучасній Росії, ну це таке собі, я не знаю, бойове крило опричнини путінської, чи як назвати. Бо, по-моєму, це єдина структура, яка має бойові бази з важким озброєнням прямо під Москвою, і це не пряма там воєнна структура, там, я не знаю, ну там армія, там, чи там якась, як вона у них там, Росгвардія чи хто. Коротше, от давайте спробуємо оцінити, от яке місце зараз займає Кавказ і там, ну, в першу чергу Чечня, звичайно, у всій цій структурі. Що відбувається, прошу, вам слово. Ну, в Росії взагалі таке суперечливі зараз відбуваються процеси з точки зору там цих процесів nation building, та, тобто там націотворення, яке в принципі в Росії, якби вони там не кичилися своєю там величезною могутньою історією, все-таки це всі процеси не завершені, вони ще тривають, і в принципі не зрозуміло, куди вони далі рухаються. От оці проблеми і ці суперечності, умовно кажучи, між двома лініями. З одного боку, це, скажімо так, курс на повну русифікацію, асиміляцію і навіть на те, щоб там позбутися ще єльцинської концепції росіян, так, росіянізму, так, коли він там називали от росіяні, так, російською мовою всіх мешканців Російської Федерації, так, такий надетнічний політичний термін. Вони зараз його вже офіційно фактично замінюють на термін русські, так, тобто як, ну, таки маючи на увазі як таку надетнічну спільність, але з заділом таким на асиміляцію, на русифікацію. Тобто це такий процес, який відбувається очевидно по всій Російської Федерації, стосується всіх абсолютно корінних народів, етнічних меншин, тобто це така послідовна політика. З іншого боку, ми маємо цей же ж Північний Кавказ, особливо Чечню, так, де фактично Кадиров як був і так і залишається на особливих правах, якому більше всіх дозволено, і там, де фактично не діють там російські федеральні закони на підконтрольній йому території, а існує, ну, якась така форма східної деспотії, де він фактично реалізує якісь такі власні там фантазії, уявлення про гуманітарну політику, про там націю, про культуру, про релігію. От. І більше того, ну, скажімо так, ці його уявлення, вони не обмежуються там чинними кордонами Чеченської Республіки в складі Росії, так? А він намагається це там поширювати назовні, експортувати, ну, як мінімум на там не Республіки Північного Кавказу, а максимум це, в принципі, з прицілом там навіть там на якісь російські мегаполіси, там, де живуть представники мусульманських народів. Тобто ми пам'ятаємо навіть такі от цікаві дискусії були, коли підручникові, так? Ну, підручник шкільний – це взагалі індикатор того, чим дихає, так, от суспільство, держава, яку політику вона веде, так? Тобто, як вона намагається навчати своїх дітей, свої майбутнє покоління. Ну і скажімо, там, от пам'ятаємо, ця тема була там про така дуже болюча, дуже суперечлива така тема для російської історії — депортація народів. Так, де вони з одного боку є така ура патріотична російська лінія про те, що ці всі депортації сталінські вони були виправдані, вони були абсолютно законні, легітимні, потрібні, і взагалі не потрібно було повертатися цих депортацій. Потрібно, щоб там вони там десь і згинули або розчинилися ці депортовані народи. От з іншого боку, ну от Кадиров, він
зараз не може з цим солідаризуватися абсолютно. Тобто, от якщо ранній Кадиров він ще, скажімо так, більш залежний від Путіна, від Росії, він, скажімо так, ну йшов більше в фарватері такої офіційного російського курсу, то зараз він, ну скажімо, там показує м'язи, так то викликає там на ковьор авторів підручника, якихось чиновників, змушують їх там обіцяти, що вони там перепишуть ці абзаци, що вони врахують, що вони свої помилки там, ну як завжди в кадировському дусі вибачаються, та і так далі. Тобто, от є такі суперечності явні, і я так розумію, що ну скажімо там, поки існує оця от кадировський режим в Чечні, ну Москва вона не може вирішити для себе цю суперечність, так от як, наприклад, русифікувати, як реалізовувати цей панросійський такий панруський такий дискурс, ну на Північному Кавказі. Тим більше, що от є такий абсолютно альтернативний порядок денний, і це для них дійсно ну велика проблема. Так і ця війна, яку зараз вони ведуть проти України, на якій фактично Кадиров заробляє собі все більше балів, так які нарощує свій вплив. Ну вона, скажімо так, цю проблему ще більше загострює насправді. Мені просто дуже цікаво, щоб ну так потім перейдемо вже конкретно на Кавказ, але так, якщо оцінки, все, що відбувається. Я от бачив, я думаю, ви теж бачили дуже багато роликів, де, причому так скажу, кавказцям всім це дуже подобається, коли кадирівці погано ставляться до русських, м'яко кажучи, я би так сказав. Оце відео, я думаю, пам'ятаєте, да, де якісь там бухі, там якісь потвори російські, і, значить, кадировці їх там, типу, воспитують палками по жопі, з криками там, ти п'яна собака, там, бум, всі кавказці, це не залежить від того, люди вони кадирові чи ні, і так далі. Мені просто цікаво, от як вам здається, ми ж бачимо з іншого боку, що Росія зараз дуже активно намагається працювати над маскультом кавказьким, от цей феномен іслама, ісляшева і вся ця дрянь, там, де там Кавказ сіла, там все, ми Кавказ в місті, і так далі, Росія наша там сі. Мені здається, у них така концепція, типу, Росія большая родина, Кавказ маленька родина, тут не зараз це дуже чітко впроваджують. Наскільки кавказці дійсно люблять Росію? Чи це питання все одно тільки грошей? І того, що просто дикий терор? І що як тільки терор чуть-чуть стане менше, а грошей теж стане менше, то все це знову чи ні? Ну, Росія, вона така імперія з дуже тривалим колоніальним досвідом, тобто там дуже, можна сказати, така потужно сформована школа, так, от взагалі управління підкореними народами і народцями. От, і ну, Росія, вона, скажімо так, ну, чітко робить таку градацію по рівню, там, ну, як вона вважає, там, цивілізаційної зрілості, так, народів, там, відсталості, зрілості і так далі. Так, от, і ясно, що там чеченці, кавказці, вони там не на передових позиціях, з точки зору уявлень там росіян про цивілізацію, про націю і так далі. Так і в принципі, от чим користується Росія, як вона взагалі от веде ці кавказькі справи, такі туземні справи, якби назвала там ще в старій Російській імперії. Так якби ми ну, скажімо так, кавказці, тобто якби чеченці, якщо ми там зосередимося на Чечні, вони ну були і з точки зору росіян, так от і з точки зору ставлення до них такою зрілою нацією, так, от зрілою нацією. То ну тоді дійсно була б дуже велика дилема, і проблема стояла: ну, типа, чи вони саме чеченці, чи росіяни, чи вони патріоти Чечні, чи вони патріоти Росії, так от. Але такої дилеми, ну скажімо так, ця дилема вона існує в потенції, але вона не настільки гостра. Чому? Тому що, ну скажімо так, сам чеченський соціум він знову таки він не є до кінця таким сформованим і кристалізованим. Так, от да, є чеченський патріотизм, можна сказати, чеченський націоналізм, але ну, він, скажімо так, розчинений в багатьох різних таких от ідентичностях, так от, і такими альтернативними ідентичностями для чеченців, які розчиняють і дещо розмивають саме національний такий націоналістичний дискурс. З одного боку, це є такі там ісламійський і панкавказький, так от напрямки, це от те, чим дуже часто, ну, скажімо так, страждає саме опір антиросійський, так, коли вони, скажімо, їм тісно там в національних рамках, вони намагаються там розчинитися, уявити себе якоюсь ширшою спільнотою. А з іншого боку, ну от Росія їм пропонує альтернативу імперську, так, де вона їм пропонує бути там підданими Російської імперії, підданими Росією, елітним загоном, Росії, так, тільки дивізії, да? От та, тобто це от як раніше там були мамлюки, так, тобто це такі фактично там полонені тюрки-бранці там в арабських цих султанатах,
в Єгипті, так, які фактично були самі підневільні, самі були раби, але вони там були відігравали, ну, то фактично дослужилися, захопили владу, відігравали роль еліти. Тобто вони собі усвідомлювали, ну, органічну частину цього от арабського світу, мусульманського, mm-hmm. а не там тим, якими вони були з самого початку, так, цими тюрками, яких там колись захопили, бранці привезли. Ну, таке от яничарство. І оце от синдром яничарства, вони фактично виховують от в кадировцях, так? Тобто вони їм обіцяють там якісь різні високі посади, блага, от, тобто вони їх фактично, ну, підкупають не лише грошима, то вони підкупають, вони їх отримують, вони дійно. Це і гроші, але це і, ну, скажімо так, ну, певний статус, це взагалі самоусвідомлення, так? Вони їм показують перспективу бути, ну, там, людьми елітою імперії, так? І це, скажімо, те, що якраз от в конфлікті з націоналістичним дискурсом, так, оскільки, ну, скажімо так, ну, для багатьох чеченців от зараз там подивитися, поки що доля Алаудінова невідома, так, бо видно, що там на нього там роблять там великі ставки, але, скажімо, чим це завершиться, ми поки що не знаємо. Але, ну, от у них завжди така опція є, що от, ну, завжди можна, скажімо так, чеченця, ну, там, підкупити або грошима, або якимись обіцянками, статусами в загальнофедеральному російському масштабі, і це, скажімо так, його обмежить його там амбіції, ну, там, сепаратистські, націоналістичні в самій Чечні. То десь от така от політика інтеграції, так, от імперської інтеграції, яка от саме, ну, скажімо так, грає на те, що бути людиною імперії – це от ніби більш привабливий модель, ніж там бути сепаратистом і самостійником. До речі, цікаво, ну, в плані цього, просто понятно, що якби на Кавказі є такий культ сили, я би сказав, якому і звичайно, я так розумію, що от, як ви сказали, колонізатори, ну, росіяни, звісно, колонізатори, слава Богу, не настільки хороші, як ті ж британці, інакше ми б зараз в цій студії не сиділи, я так думаю, да? От, але я до чого веду, просто вони дуже добре відчули характер цих кавказьких народів, і вони, от, наприклад, я так розумію, що вони... Кадиров, це ж от модель не тільки там, що це понятно, що це чувак, якому дають бабки і кажуть, ти там наведі порядок, да? Це от модель дійсно така для них всіх, тобто, мовляв, ну, ви ж хотіли бути сильними, да? Ви ж хотіли, тобто, тим, що Кавказ сила, там, Чечня, там, а, там, все круто, це, ну, це, дивіться. Це історія успіху, це, ну, така модель такими, успіху, да? Так, так, так. Ну, вони просто пропонують певну таку модель успіху, і от що розказує Кадиров, то, ну, і взагалі, от, скажімо так, що розказує російська пропаганда, можливо, не прямо, так, але от підспудники наратив проводиться, що те, що отримав Кадиров, це набагато краще і ліпше, ніж те, за що там, про що тільки могли мріяти там в свій час Дудаєв, Масхадов. Mm-hmm. Тобто, що Чечня, вона, скажімо там, ну, навіть от доходить до таких от фраз, що Чечня насправді виграла війну, так, виграла цю боротьбу з Росією. Тому, чому? Тому що вона все отримала. Вони ще й дані, ще й репарації отримає, так, у вигляді цих подачок. Тобто це такий наратив, який, ну, скажімо так, з одного боку, це наратив якихось там незадоволених, ображених з ресентиментом російських патріотів, які бажали б іншого сценарію, альтернативного, так, от такого в єрмоловському стилі, там всіх там загнати, там, ну, геноцид, так, геноцид. Геноцид. От, а з іншого боку, ну, скажімо так, це якийсь такий характеристика, яка лестить там частині чеченців, тим же самим кадировцям, та, що от вони цього досягли, що вони змогли так поставити цю ситуацію, що це шлях Кадирова, от Ахмата Хаджи, батька Рамзана, він от привів до такого, ну, щасливого сценарію. Але з іншого боку, ну, от треба розуміти, що, ну, скажімо там, для справді зрілих чеченських патріотів, так, які там мислять себе все-таки громадянами там незалежної держави, яку вони мали, яку вони хочуть відновити після втрати, ну, це не є історією успіху. Це не є історією успіху нації, це є історія успіху, ну, там, тиранічного режиму, так, який там зміг таким чином облаштуватися. Чому? Бо, по-перше, ну, це і не є історією успіху рядових чеченців, так, які так само, ну, скажімо так, не влаштовані в соціальному плані. Ну, де те, що вони там ситуація поліпшилася, але, ну, скажімо так, вся ця розкіш і бідно вони живуть, дуже і блиск, ну, так, це от показне. Ну, це не про чеченців взагалі. Тобто це там про Грозний, про ці хмарочоси, які пустують, ніхто на них не живе, але які там показують, що от як там все це відбудували і так далі. Тобто це просто от така от фальшива вітрина, так, от, яка за собою нічого не показує. От, а з іншого боку, ну, це прямо, ну, антагоністичний концепт до національної держави, так, до держави громадян, до свободи, до взагалі понять того, що ти можеш обирати свій вектор розвитку. Бо Кадиров, він не може обирати свій вектор розвитку. Він чітко вмонтований у російський фарватер, і, ну, скажімо так, і Дудаєвська Чечня могла вирішувати там, чи брати її участь в путінських авантюрах, чи не брати. Кадировська Чечня, вона не має такого вибору, так? Тобто сказали їхати воювати з українцями, все, треба їхати
почати воювати з українцями. От, і насправді це не є перемогою, насправді це є такою от поразкою, замаскованою під перемогу, так, і це знову-таки це те, що продає Росія, вона намагається це продати світу, вона намагається це продати чеченській еміграції політичній, і таким чином виманювати їх з-за кордону, так, от, щоб вони поверталися в цей рай, побудований Кадиром начебто, так, ну, насправді багато хто і купився на це, так, купився. Дуже багато хто, от, на жаль, от, але треба, ну, скажімо так, це все просто вводить Чечню кудись далеко на манівці, ну, от, в того шляху, який, в принципі, ну, там, визначений історією всім от таким от народом, так, які, в принципі, мають дозрівати в певний момент до своєї національної державності, отримувати її, ну, і розбудовувати, і жити, ну, там, Чечня, в принципі, за демографічним потенціалом території, ну, вона там менше, ну, невелика, там, відносно навіть європейських країн, ну, але, в принципі, такі країни такого розміру існують, так, тобто вона якийсь там певний потенціал свій має, вона могла б абсолютно існувати, ну, скажімо так, поза цією російською матрицею, ну, принаймні, там, в якомусь форматі багатовекторності, маючи там вихід не тільки там до Росії, а до Грузії, тобто, в принципі, потенціал скажімо, збереження існування такої країни, так, при, якби, скажімо, там, не було багатьох негативних факторів, які впливають зараз на Чечню. Він є, так? І, ну, я думаю, що нам, яким пощастило вирватися, так, з лабет імперії, все-таки пощастило вирватися, і зараз ми боремося, щоб туди не повернутися. Ну, я думаю, що це, в принципі, є на нас якась певна зобов'язання, якась певна така історична місія, ну, допомогти і іншим, так, народам імперії все-таки пройти цим шляхом. Це і з точки зору безпеки, ну, і, напевно, з точки зору якоїсь, ну, Та цинічного розрахунку. Ну, це да. Скажімо так, можна і так розглядати. Та. Тобто, по суті... Все, що погано для Росії, це добре для нас. Давайте виходити з такого принципу. До речі, от ще одна історія, один, ну, я не знаю, міф, не міф, оце вже я вас питаю, чи ви вважаєте це міфом. Але от є така думка усталена у деякої категорії наших людей, що, мовляв, як тільки влада в Москві чи в Кремлі трошки похитнеться, то Кадиров, мовляв, буде першим, хто, типу, значить, може повстати проти цього. Наскільки ви вважаєте це правдою? Бо я, наприклад, вважаю це маразмом. Але от я вважаю, що він буде до останнього навпаки битися це за режим, ще й тому, що розуміючи, що як тільки влада похитнеться, там буде дуже велика черга тих, хто вб'є його, його дітей, його сім'ю до 10-го коліна, і є за що. І не тільки його, і всіх його приспішників. Ну, може, я помиляюсь, тому це питання для Дуба. Це питання до успішності чи неуспішності такої от соціальної інженерії, яка була проведена в Чечні, так? От чеченці, вони взагалі от за своїм таким характером, це досить анархічний народ. Бо часто там звинувачують українців, що там, де там три українці, два гетьмани і так далі. Це про чеченців, так, насправді. У чеченців це просто от помножено, це в Кубі, так? Тобто це саме ситуація в Кубі. Тобто вони не терплять над собою особливо своєї влади, тобто вони там десь там, навіть чужу будуть терпіти, але не свою, тобто там постійно якісь там міжособиці, постійна критика, та. Ну це, в принципі, і мінус, і плюс, так? Тобто це такі, скажімо так, певні зачатки, певний потенціал для такого для демократії, плюралізму. З іншого боку, ну, скажімо так, цій всій системі, ну, бракує порядку, так? Ну, це не розформовані. Так, не сформовані. Але, в принципі, ну, скажімо так, кожен народ, він теж рухається, еволюціонує, тобто, якби, скажімо так, чеченців залишили в спокої, вони би прийшли все-таки до якогось там свого там статусу, якогось і так далі. Що таке Кадиров і що таке Кадировщина? Це така абсолютна аномалія. Тобто Кадиров – це абсолютна тиранія. Тобто народу, який абсолютно, скажімо, анархічний, абсолютно не готовий терпіти владу, який фактично там розхитував стілець під Дудаєвим, під Масхадовим постійно, нав'язали таку тиранічну владу, якої немає ні в сусідніх республіках Північного Кавказу, ні в інших регіонах Російської Федерації. Тобто це абсолютна аномалія для Чечні. І для того, щоб ця аномалія існувала, то повинна була пройти дуже серйозна така от соціальна інженерія. Так? Це, скажімо так, можна сказати, що це ефемізм для цього ж поняття геноцид. Так? Так. Тобто геноцид – це не тільки там фізичне до ноги винищення народу, та, от, як, наприклад, ми маємо там, з Голокостом, та, де була задача повністю всіх вбити. Геноцид – це і також, ну, скажімо так, зміна народу, тобто абсолютно його зміна, ну, те, що от, робили з українцями під час Голодомору. Так? Угу. Тобто витравлення там духу свободи, опору, якихось там інших поглядів, якоїсь зміна менталітету. Оце геноцид. Оцей геноцид, він був проведений росіянами під час обох російсько-чеченських воєн в 90-х роках і знищення цього активного прошарку, такого пасіонарного або витіснення за межі Чечні, воно, скажімо так, змогло привести до того, що
укорінився в Чечні цей кадировський тиранічний режим. І тут, от повертаючись до вашого питання, що буде з Кадировим, якщо раптом все рухне, так? Питання наскільки, скажімо так, вся соціальна інженерія, вона дійсно глибоко, ну скажімо так, була втілена і зроблена, так? Тобто, де фактор, що це тримається на російських грошах і на штиках, а де фактор того, що дійсно це була абсолютно зачищена територія. Так. Ну, у нас на жаль, немає якоїсь надійної соціології, надійних досліджень того, ну, власне, чого тут більше, що тут превалює, так? Тобто, чи справді, скажімо так, все настільки зачищено, що навіть без Москви Кадиров буде там далі сидіти і решта чеченців будуть там боятися там навіть там голову підняти, подивитися ворог. Чи навпаки, скажімо так, ну, там зникає російський багнет і все там прокидається чеченський дух і чеченці просто беруть і там скидають Кадирова, а потім починається громадянська війна, де вони там, ну, традиційно між собою з'ясовують ситуацію. А може вони йдуть і захоплюють там, не знаю, Кабарду. Ну, я думаю, для них більш пріоритетний все-таки для східний напрямок, там, в бік Каспію, і є досвід. От, тобто тут така от дилема існує, але от що показує історія, так, і що показує, ну, принаймні, демографія, так? Історія показує, що навіть після найжорсткіших зачисток все одно траплялися рецидиви оцього підйому чеченського духу, тобто згадаємо ту саму Кавказьку війну, там, рух імама Шаміля, Шейха Мансура. Тобто після того, як це все було задушено фактично геноцидними методами, ми мали там сплеск на початку 20-го століття, потім наприкінці 20-го століття, тобто це один момент. І другий момент, ну, ми могли б сказати, ага, ну гаразд, типу, то була інша епоха, вони там могли відроджуватися, тому що там, ну, скажімо, був якийсь потенціал, а зараз невідомо що. Ну, але насправді зараз відомо що. Тобто, в принципі, потенціал, він цей не вивітрився і не залишився, бо навіть з точки зору там демографії, так, це залишається молоде суспільство. Це залишається суспільство, ну, скажімо так, молоде, зле, голодне, яке, в принципі, сприйнятливе до різних ідей. Тобто, в принципі, за великим рахунком, ну, скажімо, якби чеченці це була там нація пенсіонерів, якась вимираюча, то да, можна було б вже махнути рукою і сказати, що, ну, скажімо, там уже другий мама Шаміля чи Шаміля Басаєва вже у чеченців ніколи не буде, бо нема кому воювати. Хамзата Гілаєва. Ну, там ціла ж плеяда, ми знаємо, так? Але ситуація не така, і в принципі, те, що ми зараз бачимо, воно дає надію на те, що, ну, скажімо так, Кадирову є чого побоюватися. І що, скажімо так, надія на те, що там все-таки в Москві буде стабільність, це остання надія Кадирова в цій ситуації. Бо, ну, скажімо так, опанувати ситуацію без якогось силового ресурсу підтримки з боку великого брата, так, його начальника, де він же себе там називає піхотинцем Путіна, так, то тут йому буде, ну, як мінімум, дуже і дуже важко. Ну, я тут згадую, я не буду казати, хто це мені казав, мене менше з тим. Я от задавав питання самим чеченцям, ну, з тих, хто зараз воює в Україні, в тому числі. Кажу, а от, ну, ви ж розумієте, да, що ми ж не знаємо, скільки це буде тривати, як саме там воно закінчиться, типу, от ваше ставлення до Кадирова. Він каже, ну, він ще не розуміє, типу, але, точніше так, він розуміє прекрасно, що за ним або його дітьми обов'язково прийдуть. Він це дуже добре, до речі, знає. Він знає, що ніколи йому не пробачить, не більше. Ви ж, друзі, напевно, не до кінця розумієте весь треш, який відбувається в Чечні. Тому що сказати, що там побудований, от як сказав пан Максим, це він дуже так інтелігентно сказав. По великому рахунку, там побудований режим. Я навіть не знаю, з чим це порівняти. Тобто там достатньо просто в компанії сказати щось погане про Кадирова, причому, скоріше все, це буде тебе провокатор якийсь провокувати. Ввечері до всіх твоїх рідних приїде варанок, тобі всі, не тебе, не тільки тебе, а в першу чергу, твою дружину, братів, сестер, дітей, бабусю, дідуся, всі, хто є, заберуть на підвал, будуть ламати пальці, і потім тобі, до тебе будуть дуже великі проблеми. Я б сказав так, фізичні проблеми. Тебе будуть бити, мучити і так далі. От мені просто цікаво, на що ця мразь розраховує? Він думає, що чеченці йому це забудуть. Ну, понятно, що вони зараз мовчать. Багато хто мовчить. Але, ну, що, я сподіваюся, колись ми ще побачимо цього урода. Куди, як там Каддафі вбили, я забув. І що йому там засунули в задній проход? Дубінку перед тим, як вбили, так? Швабру, ну, щось такого плану. Я б хотів, щоб йому на камеру голову відрізали. Ну, і не тільки я, до речі, сподіваюся, що це відбудеться, і він це заслужив. Зі своїми всіми Апті Алаудіновими, як та друга ублюдка, Делімханова, чи як вона? Делімханов, да. Даудов, там та вся мразота. Вся ця плеяда, так мовити. Да, прекрасних діячів, яких чеченці кажуть, вони не чеченці, вони кадировці. Да, це важливо. Ми бачимо процеси дуже швидкої ісламізації Кавказу. Те, до речі, що точно було неможливо зовсім ще нещодавно, під час тої ж другої чеченської війни, коли російська влада, по суті,
ставила знак дорівнює іслам, тероризм, іслам, тероризм. Да? Але в якийсь момент сталася дуже чітка зміна цієї концепції. Тобто кавказька молодь різко ісламізувалася. От прям просто різко ісламізувалася, особливо, якщо ми говоримо про вайнахські народи, про Дагестан там і так далі. Там прям, ну от. І при цьому цей іслам, він же ж якби типа не салафітський, а суфійський. Тобто, по суті, намагаються насадити в сунітських країнах абсолютно непритаманну їм систему. Якщо простими словами пояснити, то може пан Максим мене виправить. Тобто, стандартний іслам, він скоріше ближчий до такого протестантизму в певному сенсі, де мулла – це не свята людина, це просто, ну, посадова особа, напевно, так можна назвати. Як пастор, от, наприклад, протестантській церкві. А в софійській історії муфтій, ну це ж от типу як поп. Тобто він, типу, представитель Бога, так сказати, на землі, тобі шалаха. І це дуже цікава історія. Тобто, чи можна говорити, що зараз русня зрозуміла, що і плюс вони розуміють, що іслам це, по суті, чи не єдина форма такого легального протесту проти російської влади. І тому вони намагаються зараз іслам взяти під свій контроль і навіть кажуть, добре-добре, ісламізуйтесь, давайте, всі там в мечеть, тільки в мечеті буде наш чоловічок сидіти. Чи як? От поясніть, будь ласка, як це відбувається. Ну, і Росія, вона орієнтувалася, знала і використовувала фактор ісламу ще з самого початку. Тобто, не можу сказати, що вони там в певний момент занедбали там ісламську тематику, а потім вони згадали, почали використовувати. Тобто, якщо ми якщо ми розглядаємо там Чечню, там, ну, там плюс Дагестан і так далі, та, то з самого початку, ну от в Чечні, в незалежній Чеченська республіка, вона, яка там почала з 94-го року називалася Ічкерія, та додали цю назву. Там уже, скажімо так, було таке певне приховане релігійне протистояння, так, всередині суфійського ісламу, так? Тобто суфійський іслам, коротко так зовсім, це, ну, скажімо так, іслам, який традиційний, який от зберігся в народі, зберігся на Кавказі, там в інших регіонах, ну, скажімо так, у відриві від глобальної ісламської уми, так? Тобто, коли були там, ну, скажімо так, в царські часи це була якась там географічна ізоляція частково, так? Там, ну, бо то турки, то російська імперія. В радянські часи це була там політична ізоляція, коли просто там людей не випускали туди-сюди, коли мечеті фактично не було, в Чечні не було мечеті, там. Угу. От, але от, от саме іслам жив народними традиціями, іслам жив якимись авторитетами, діячами, які там були такими от з трактувальниками, фактично, монопольними трактувальниками Корану і цих текстів мусульманських. Оце суфійський іслам, так? І він просто має дуже багато, ну, таких от домішок з народних якихось там обрядів, традицій, вірувань і так далі, і так далі. От в чому, власне, якщо ми візьмемо противагу, так, цьому суфійському ісламу, народному ісламу, так? Салафітський, так? То салафітський або от вахабітський, як це, скажімо, це таке негативне слово, так? Вахабіти це, скажімо, такий ярлик, який навішується, самі називаються себе салафіти, це чистий іслам. Це якраз таке те, що от ви казали, протестанти, протестантизм як аналог, так? Це, скажімо так, той іслам, який більше спирається не на якісь там на народні традиції і так далі, а саме на якісь там корінні тексти, да, там, да, на, скажімо так, ідеал це там іслам перших там халіфів, так, там часів арабського халіфату. От. І, ну, скажімо так, от ідея фікс салафітів це вичищати іслам, всі от і іншородні домішки, всі іншородні якісь нашарування, так? От. І от в цьому, власне, є конфлікт, так? От такий ідеологічний конфлікт між суфістами і салафітами. Суфісти, вони, скажімо так, за збереження якихось таких от пізніших культурних нашарувань, народних таких надбань, які там прижилися в тому ісламі. Салафіти за радикальне очищення і за приведення його до якогось такого стандарту, ну, скажімо там, ну, там політичний, чистий іслам вони називають і так далі. Це якщо так дуже грубо, ну, ми обмежені зараз в часі, щоб не вдаватися. Ні, мене обмежені, будь ласка, да, пане Максиму. Але, ну, скажімо там, це протистояння, це не єдине протистояння, так? Тобто, якщо ми візьмемо навіть суфійський іслам, цей народний, так? Там існують різні напрямки, різні такі братства або ордена, так? От, от в Чечні є накшбандійці і кадирійці, так? Це два такі от тарікати, які існували ще, скажімо, з 19 століття на території Північного Кавказу, Чечні і Дагестану. От, але от якраз от в період незалежності, що от першої, до першої російсько-чеченської війни в Дудаївській Чечні вже намітилося таке протистояння, так? Бо там, скажімо, там
спочатку, скажімо, там муфтіями і ієрархію це були нахшбандійці, вони взяли свою, тобто це, скажімо, такий вони, це іслам більше рівнинної Чечні, іслам більше такий міської такої культури, більше такої з такою прив'язкою все-таки до якихось там текстів мусульманських. І альтернатива це був кадирійський іслам. Так, це більше гірська Чечня і більше, скажімо, там притягне якісь там ще більше до Кадирова там, це який стосунок має? Тільки просто ну кадирійці і Кадиров це не це між собою не одне і те саме, вони не пов'язані, але от ну дійсно Кадиров, муфті Кадиров, батько Рамзана, Ахмад Кадиров це якраз представник кадирійського ісламу, так? От. І от сталося так, ну от наприклад, от ці танці чеченці зікр, так, де вони там танцюються, це от зразок такої зікріста, це зразок кадирійського, так, такого ісламу, так? Зікр це люди, якщо хтось не бачив, можете вести, коли вони, ну, на жаль, ви побачите скоріше все відео, де там ця мразь буде танцювати в першому, але там ідея в тому, що от такими колами вони бігають швидше і швидше, причому спочатку авторитетні люди, потім молодь, потім та, це ходять типу, такі транс, це все там підритмічні такі там ну, коротше, подивіться. Це якраз от, ну, така традиція більш такої кадирійського тарікату ісламу. І от, ну, скажімо так, в Дудаївській Чечні, от фактично режим влади Дудаєва, вона металася між цими двома тарікатами. Яка між ними різниця, от прям яка от потім, ну, найбільше? Я просто от не зовсім розумію. Ну, тобто, це тут не стільки ідеологічно, скільки, скажімо, того, що саме суспільство, воно поділене було там, та? І були ієрархи, так, тобто авторитети. От авторитети нахшбандійського ісламу, нахшбандійського тарікату в Чечні, вони фактично пішли на шлях колаборації з Росією, так? Ага, отак. От в цьому, власне, була, тобто, Деніїв, Арсанови, тобто, от оці от такі. Але ж потім авторитети. І Кадиров пішов. Ну, і от самого початку, от просто це такий парадокс, чому ситуація мінялася, так, постійно. Тобто, коли фактично нахшбандійці, вони стали, скажімо, на шлях, ну, скажімо так, стали проросійськими, так, і фактично, ну, на нахшбандійське коло спиралася антидудаївська чеченська опозиція, так, внутрішня, то Дудаєв, він звернувся якраз до кадирійського ісламу, так, тобто до кадирійського тарікату, і от Кадиров, до речі, Ахмад Кадиров, він же ж був уже під час початку першої російсько-чеченської війни призначений муфтієм, якраз коли змістили цього нахшбандійського муфтія і призначили кадирійського, і він оголосив Росії джихад. Прекрасно. Ахмад Кадиров, він оголошує тут такі воєнні муфті, та і ну і скажімо так, ну Дудаївська Чечня, вона така от зробила такий крен в бік кадирійського тарікату. От і ну маскадовський режим уже після перемоги в першій російсько-чеченській війні, тобто от уже коли влада Маскадова, ну Маскадов він сам нахшбандійців, так. От, але ж залишився муфтієм Кадиров, так. От і тут уже якраз стався такий реверс, тобто Росія, вона вже зіграла таким чином, що вона вже перетягнула на свій бік Кадирова, і вона вже почала спиратися на Кадирова, який, скажімо так, працював кадирійський тарікат. І вже нахшбандійці вони вже опинилися, ну, скажімо так, поза впливом. І це все ми тільки розглядаємо всередині суфійського ісламу. Але ж з'явилася ще проблема салафізму, так? І вона з'явилася, власне, ще під час першої російсько-чеченської війни, тому що, ну, скажімо, там почали прибувати арабські добровольці, які воювали на боці опору, які воювали проти Чечні, вони почали створювати джамаати. Джамаати, це, скажімо, на противагу тарікатам, такі теж такі братства, такі утворення, і там, які почали, ну, скажімо так, уже відрікатися від суфійського ісламу, почали сповідувати от саме от такі салафійську версію ісламу. Ну, да. І ну, під час війни ці джамати, вони, ну, проявили себе з найкращого боку, саме як бойові такі частини, одиниці, як бойові формування. Тобто вони там мали багато успіхів. От Амір Хатаб, так, от знаменитий, так, ну, демонізований, так. Він якраз от учасник і герой цієї першої російсько-чеченської війни тоді, що він там розгромив російську колону там. Камзат Гілаєв, який же хадж в Мекку робив, ну, так. Гілаєв ні, Гілаєв якраз ще він такий більше до, він ісламіст,
але він ісламіст софійського плану. Там все дуже складно. Навіть Басаєв, так, от самого початку він себе позиціонував саме як представником кадирійського тарікату, так, і він там розказував, що він там поважає там Алі Мітаєва, там, ну, тобто оцих от, тобто це його крен в бік от саме салафітів, він пізніше відбувся, так? От. І саме конфлікт почався уже в міжвоєнний період, між першою і другою російсько-чеченськими війнами, всередині Чечні, президентом якої був Аслан Максадов, якраз от, ну, скажімо так, одною з ліній конфліктів, це був конфлікт між салафітами і між Кадировим, і фактично, ну, тоді більшу частину часу, ну, Максадов і Кадиров, вони були разом, так? Тобто фактично, ну, от вони були в одній зв'язці, Кадиров і Максадов, Кадиров попри, ну, попри, потім, попри, да. Попри те, що там, там була різниця у них там в тарікатах, але саме от вони підтримували більш таку помірковану софійську версію, і, ну, скажімо так, все час опозиція, вона була, ну, салафітською, але не тільки салафітською, тобто там були різні абсолютно фракції. Окей, от, що зараз от важливо? То таке, то вже хай історики розбираються. Ні, ми просто дійдемо. От, власне, чому феномен Кадирова, так? Тобто, от, при Путіні Росія просто зробила, ну, так, умовно кажучи, дипломатичну революцію, так, якщо можна сказати. Тобто вони, які раніше традиційно вони працювали з нахшбандійцями, вони зробили ставку на кадирійця Кадирова в його протистоянні з салафітами. І фактично вони під цю тему, вони розв'язали другу російсько-чеченську війну на темі, от ніби треба боротися з вахабітами, тобто з салафітами. Та? Вони просто втягнули в цю справу, тобто для багатьох, ну, скажімо так, чеченців, для яких, ну, скажімо так, сама ідея, що вони зрадники, вона була неприйнятна, але, ну, вони, ну, могли прийняти на себе, скажімо так, таку модель, що вони не зрадники, але вони проти вахабізму. Ну, а раз вони проти вахабізму, значить, ну, там, вони там ситуативні ніби союзники з росіянами. Більше того, ну, скажімо так, кадирівський режим, він був такою прокладкою між росіянами і чеченцями, які там були проти вахабітів, так? Тобто, вони фактично, от, ті чеченці, які там переходили на бік Кадирова, вони начебто, ну, себе заспокоїли, що вони не на бік росіян переходять, а вони на бік Кадирова, а це інше, так? Тобто, це все-таки там щось інше, і Кадиров будує щось своє інше, він там, ну, не настільки підконтрольний, не настільки і так далі. От. Ну, і таким чином просто дуже багатьох змогли витягнути на свій бік Кадиров. Тобто, реально дуже багато учасників і першої російсько-чеченської війни, учасників опору, учасників взагалі, скажімо, державного життя міжвоєнного періоду, чкірі, вони просто, ну, там, перейшли, перебігли, були захоплені, амністовані, тобто вони фактично поповнили лави кадирівського режиму. Тобто феномен кадирівського режиму в тому, що він практично повністю складається зі зрадників. Практично повністю. Тобто ті чеченці, які були з росіянами з самого початку, які були там проти Дудаєва, які там воювали проти незалежності, вони всі опинилися десь там за бортом. А ті, які там очолювали при Масхадові там міністр оборони там і Національну гвардію Хамбіїв, там різні там депутати, різні там воєначальники, командири, тобто які все в різний час або одразу там як Ямадаєви, або там в процесі, коли вони там були захоплені чи вони там амністовані, вони перейшли і навіть деякі вернулися з-за кордону. Тобто от власне сама суть кадирівського режиму, це концентрація таких от зрадників справи Ічкерії, справи Масхадова, справи Дудаєва. Так? Я от що хотів спитати, супер, дякую дуже, це прям складно, але треба розуміти. Але от мені цікаво те, що відбувається зараз. Тобто, наскільки я розумію, популярність салафізму зростала, продовжує зростати. Це очевидно, тим більше це як певна форма опозиційності. Так, хоча зараз салафізм починають переслідувати, але ж вони не можуть заборонити мусульман. Тому що вони скажуть, ти неправильний мусульманин, вони скажуть, да. Ні, вони кажуть, що це є правильні, неправильні, це прямим текстом. Але все одно є проповідники, які там в Туреччині сидять, там і так же Кастекські, там і які продовжують всю історію салафітську, вона є. Тут цікаво інше. Я просто хочу зрозуміти, от мені цікава ваша оцінка. Ми ж, ну і це вже давно відомий факт, про це навіть російська типу преса писала, що в принципі ФСБ дуже класно використало війну в Сирії, коли воно фактично, ну, типа неформально, але по суті відкрило кордон для особливо людей з салафітським, скажімо так, світоглядом, щоб вони їхали
почали воювати в Сирію. Тобто, давайте, хочете воювати, пожалуйста, да, ми вам окно зробимо, їдьте всі в Сирію. І дуже ж багато чеченців, і чеченців, інгушів, дуже багато туди поїхало воювати. І це, для, до речі, дуже допомогло свого часу Росії, десь середні 2010-х, остаточно, скажімо, цей спротив, якщо не придушити, то в усякому разі, ну, людей стало просто мало. Ну, і всі поїхали воювати. Ну, фактично, не розгромлений спротив, так, будемо казати, які. От мені просто дуже цікаво зрозуміти тоді, а от що зараз буде відбуватися, тому що от ми минулого разу, коли не договорили, от ми тоді обговорили оцей от момент, ці всі випадки, які були там, де от, боже, де воно там було, не в Карабулакі, в цьому, господи, в Дербенті, чи де там були ці всі... В Мухачкалі, в Дербенті. Да, да. От і де там, це, походить, це була взагалі якась автономна ячейка, теж салафітська, але автономна, яка вже не була пов'язана ні з Сирією, ні з Еміратом Кавказ, там, ні з ким. Що відбувається, в принципі, в настроях людей? Тобто, з одного боку, іслам, вони... Коротше, вони тримаються цей процес ісламізації під контролем, чи ні? Я про русню. Режим Кадирова – це теж модель ісламізації. Є ж ще Дагестан, Інгушетія, Рідні Чечня. Справа в тому, що ісламізація, ну, ми зараз абсолютно в нейтральній категорії говоримо. Так? Тобто ми там не російська пропаганда, щоб там навіщо терлики. Об'єктивно, ісламізація на Кавказі відбувається дуже посильно. Вона відбувається як з боку Кадирова, так і зустрічно стихійний процес. Там люди, вони стають прибічниками салафітських бойків. Коли ти дивишся на цих муфтіїв, ну, якби, був би я, наприклад, чеченцем, коли б я дивився на цього муфтія, який цілує руки Кадирову, і Кадиров йому цілує руки, ну як це можливо, щоб чеченець комусь руки цілував? Ну, це така збочена форма, але сама суть, що муфті присутні тут, ну, так? Да. Тобто він би, тобто, з чого починав взагалі кадирівський режим? Вони не носили бороди, вони переслідували там релігійно. Тобто абсолютно така була десь там антиісламська політика, але з часом сам кадирівський режим, він дуже сильно ісламізувався, так? Ну, але саме от в рамках фійського ісламу, так? Так? Тобто вони там далі почали там просувати ці всі штуки, які пов'язані з суфійським ісламом, але вони, скажімо, узаконили їх. Тобто зараз Кадиров там носить довгу бороду, зараз там є там муфті, зараз це Аллаху все... Аллаху Акбар, да, постійно та, кричить. Да, да. Всі ці гасла, тобто одяг, тобто антураж, взагалі Грозний зараз, ну, нагадує якусь там, ну, Дубай якийсь, так? Тобто вони все роблять в такі от орієнтальні, такі, там. Так, так. Тобто, ну, дуже сильно ісламізоване суспільство. І можна сказати, що от кадировський режим, він просто конкурує з цими, ну, стихійними салафітськими течами, які поширюються. Тобто йому треба конкурувати. Так, він протиставляє свою версію ісламу, але це по суті це конкуренція, тому що, ну, загальний модус, загальний вектор — це ісламізація. Просто питання того, чи чеченці вони підуть шляхом за Кадировим і з його суфійським ісламом, чи вони підуть там за різними там окремими проповідниками, тим же Костецьким, які там десь може за кордоном записують, ведуть якісь там ютуб-трансляції і записують подкасти, та де вони там на свій бік схиляють маси. Найбільше питання, пане Максиме, от напевно, бо я так розумію, що це питання, в принципі, по всьому і кавказькому опору, яке я бачу, тому що у них є свій конфлікт, адже якщо ми беремо салафітів, ну, по ідеї, Україна мала б підтримувати типу салафітів, тому що це ті, хто там більше опозиційні, звичайно, до Росії. Але проблема то в чому полягає? Що більшість тих, от як ви самі сказали, що більшість лідерів чеченського опору, там, інгуського, дагестанського, да будь-якого, які там навіть залишилися живі, які, наприклад, підтримували утворення національних держав на території Кавказу, да? Але ж це прямо протирічить салафізму, який говорить про те, що немає ніяких там національних держав, є велика мусульманська ума, має бути великий халіфат. Ну, щонайменше має бути там Емірат Кавказ, чи там, як там джихадісти, там ЗІГІЛ кажуть, як вони там це називають... забув. Ну, коротше, у них вілаят Кавказ, у цих імператів. Так от виникає питання, от якщо нам в Україні, що, як, що для нас є тією точкою опори, і що нам підтримують на Кавказі? Бо якщо ми підтримуємо кого? Тобто ті, хто каже, що не треба ніякого типу національних держав на Кавказі, а чи це Україні ок? Тому що, якщо не треба, вони ж не будуть виступати тоді проти Росії. Чи будуть, чи як? Оце цікаве питання, хотів би вас уточнити. Ну, так, насправді це питання взагалі співчуття і підтримки кавказького опору. Це була дуже велика проблема, криза, якраз там в нульових десятих роках, коли там фактично, ну, скажімо так, на передові позиції опору антиросійського вийшли, ну, скажімо так, люди, м'яко кажучи, критично налаштовані до світського життя, до Заходу, до всього, що
пов'язано. Тобто це люди, які там прямо себе пов'язали з всесвітнім ісламським джихадом, з Аль-Каїдою, які там критикували там всі, ну і так далі. Ну вони поїхали в Сирію всі в основному. Давай скажемо відверто, вони там і багато хто там склав. Ну скажімо так, підтримувати це все було моветоном абсолютно. Так, тобто ми і з одного боку і не могли підтримувати кадировський режим, але з іншого боку, і опозиція теж вона виглядала так собі. Ну і Марат Кавказ ми зараз маємо. Займарат Кавказ, та тобто знову таки для наших глядачів, та Імарат Кавказ, власне, останній президент Ічкерії до Кумаров, так, він в 2007 році сказав, що я абсолютно все відмовляюся від титулу президента, ми скасовуємо все, розпускаємо республіку, не буде більше Чечні Ічкерії, що буде Імарат Кавказ, який буде охоплювати всі республіки Північного Кавказу, а Чечня буде одною з провінцій Імарату Кавказ, це буде там вілаят Нахчичо, одна з провінцій, так? Тобто вони просто стали, відмовилися від шляху боротьби за національну державу, конституцію Чечні, і стали на шлях боротьби за певне якесь ісламське утворення північно-кавказське. Але з того часу теж відбулися різні процеси, тобто потім фактично наступне покоління опору, вони взагалі присягнули ісламській державі. Тобто таке фактично було, відбувся рейдерське захоплення цієї теми опору на Кавказі. Уже імратчики вже програли і вже захопила ісламська держава, а вже ісламську державу частково росіяни розгромили, а частково дійсно вона там виїхала в Сирію на джихад. І там і живе, чи в Сирії, чи так, там так, де. Так, так, так. І тут фактично залишилося таке голе зачищене поле, ну принаймні там якихось організаційних форм опору немає, але ну є там просто настрої і є, скажімо так, циркулює самі ідеї, так, які не вбиті. От ідеї зараз... чого? Оце найважливіше. От... Ідеї чого? Салафізму? Так, тобто просто так. І це, що я кажу, що іслам салафітський, це і є форма, по суті, навіть легального, ну, скоріше ні, але все ж таки опору Росії, самого по собі. Чи вони хочуть, ну, от це важливе питання, особливо звичайні люди, якщо ми говоримо не про пасіонарів. Тут питання в чому, що поки все це відбувалося, існувала ще чеченська еміграція. Ну, чеченська еміграція, і, ну, і це важливо, ми не можемо від цього відмахуватися, тому що фактично ми зараз працюємо так чи інакше з представниками чеченської еміграції. І тих же людей навіть більше, ніж тих, хто живе в Чечні, по великому рахунку. Ну, їх досить багато. І, скажімо так, коли останній президент Док Умаров, він сказав, все, ми типу, все розпускаємо, все відмовляємося, звичайно, в еміграції з цим не погодилися. От Ахмед Закаєв, він там свій уряд сформував, там парламент виступив. Ну, але це виглядало так, як поразка. Так? Тобто, що там ті емігранти, якщо вони втратили навіть свій опір, якщо опір від них відмовився, то ну, що да. Вони там захищають? І вони досить тривалий час жили таким, ну, скажімо так, досить безперспективним таким життям, так, оці політичні структури. Так, вони поступово деградували, розколювалися, ну тому що у них не було своїх адептів, своїх представників на батьківщині, вони самі нічого не могли. Так? От. Але ситуація дуже різко змінилася, коли почалася російсько-українська війна, причому ще з 14-го року, не тільки з 22-го року. Тобто, і ми маємо просто одночасно два процеси. З одного боку, реальний опір, який тривав вогнище боротьби спротиву проти Росії на Кавказі, він майже згас. Тобто припинився збройний опір. А з іншого боку, ті чеченці, які прозябали десь там на заході, боролися між собою, там приїхали в якійсь іммігрантській боротьбі, вони між собою там просто дискредитувалися. Вони їм Україна вручила зброю. Вона їм дала форму з нашивками Ічкерія, батальйон Джохар. Да? Тобто почалося відродження саме ічкерійського духу такого спротиву. Ну, то, що нам треба, етнонаціонального. Так, так. Саме який спирається на концепцію національної держави. Це важливо. Тобто ми фактично підтримали, ну, і вони підтримали нас, ми підтримали їх, це зрозуміло. От, а ми вдихнули друге життя от саме в ічкерійський проєкт. Так? Дуже в той час, як імаратський проєкт, він був фактично похований, занедбаний і, скажімо так, знищений, ми вдихнули друге життя, абсолютно занепадаючи, загинаючися ічкерійський проєкт. І тут ми вже бачимо вперше, взагалі, там, за багато років, коли формування саме під прапором ЧРІ, а не під чорним там, якимось там прапором джихаду, з найсучаснішою зброєю в правильній фронтовій боротьбі. Тобто, ну вони отримали те, чого вони навіть за Ічкерії не мали. Так, тобто, от вони набувають цю досвіду. Так, вони воюють не на своїй батьківщині, це великий мінус. Але те, що от зараз вони борються проти того самого ворога, проти якого який фактично їхню батьківщину завоював і знищив, так це, ну скажімо так, ну величезний прорив. І взагалі, скажімо так, це ж не тільки питання там військової, ну якоїсь атрибутики, репутації чи військової підготовки.
Це і політико-дипломатичне питання. Україна, вона постанови Верховної Ради визнала саме ЧРІ, не Імарат Кавказ. Ну, так, як можна Імарат Кавказ визнати? Визнала Чеченську Республіку Чкірі, яку фактично дипломатично Україна і досі не визнає, але вона її визнала тимчасово окупованою територією. Тобто відбувається легалізація взагалі. Тобто от за, слід за Україною, ну, справа починає трошки десь там просуватися, рухатися, розхитуватися, там крига починає танути десь там за кордоном. Тобто величезний, ну, кредит, поштовх отримала саме чкірійський проєкт. І да, виникає зараз, ну, така от дилема перед, скажімо так, чеченцями і в Чечні, і в еміграції, в Україні. Ну, скажімо так, чи не краще все-таки повернутися до тих форм, які там були при Масхадові, при Дудаєві, тому що це найбільш перспективно, бо вони нарешті отримали те, чого їм бракувало, чого їм не було, міжнародна підтримка. Чому вони всі пішли за ісламом? Тому що світ їх абсолютно не підтримав. Вони не мали підтримки західного демократичного світу. Вони відчували себе зрадженими. Вони відчували, що всі принципи ООН – це не про них, що це все абсолютно обман. І оця от альтернатива джихаду, і панісламізму і так далі – це була альтернатива. Чому? Тому що їх не прийняв Захід, їх відштовхнули, їм не дали цієї підтримки. Зараз абсолютно інша ситуація. На прикладі України вони цю підтримку почали нарешті отримувати, якої практично у них ніколи не було. І зараз у них виникає така альтернатива. А може все-таки повернутися до цього? Але тут ми бачимо паралельний процес, що Кадиров, да. все-таки за тривалий час, ну, скажімо так, відбулася дуже велика ісламізація саме от під такими салафійськими гаслами. І тут ми бачимо, просто вже починається такий от симбіоз, так? От серед навіть тих чеченців, які воюють на боці України, ну, скажімо, є люди, ну, відверто будемо казати, є люди з салафітськими поглядами, конечно, так? Є. З іншого боку, ну, скажімо так, вони мають зараз і мусять і усвідомлюють, що зараз трошки така от риторика там антиамериканська, антинаціональна, антиічкерійська, ну, вона трошки вже зараз не актуальна, так? Тобто вона не принесе їм якогось бонусів. Тобто зараз відбувається якийсь такий певний симбіоз і певне повернення, так? От таку ічкерійського і салафітського якогось таких от світів, вони починають, ну, скажімо так, між собою дифузія починається, так? І от, ну, Україна якась є якимось таким от майданчиком цих процесів, так? От пасіонарність салафітів і кредит довіри, підтримка ічкерійського проєкту, ну, вони, скажімо так, починають працювати вже в певні якісь такі синергії. От тому, друзі, це ми з паном Максимом про те і говоримо, що по великому рахунку Україна єдине, що ми можемо продати Заходу, в тому числі, це якщо Україна стане новою точкою збірки того, що колись називалось пострадянським простором. Тому повірте, от ми так довго зараз розбиралися в цих прізвищах, салафітах, суфіях і так далі, тому що це не тому, що нам там нема про що поговорити, тому що якщо ми не будемо розбиратися в кожному народі, який живе на цій території, ми ніколи в житті не зможемо скласти альтернативний проект Російській імперії, з якої набагато зручніше дуже часто мати справу американцям, британцям, німцям і так далі. Тому це не просто розмови в сферичному вакуумі, це спроба, щоб ми хоча б думати почали правильно. Максим Майором, дякую вам дуже за те, що як ваш центр називається, щоб я не помилився. Центр стратегічної комунікації та інформаційної безпеки. Дякую вам дуже. Побачимось, почуємось.